Для початку хвилинка милоти. Даярим хадаші. Рішона ба немала. Як думаєте, що це? Не повірите, але то президент Ізраїлю. І він читає казки маленьким громадянам своєї країни, аби їхні батьки могли хоч трохи відпочити під час коронавірусного карантину. Ні, ну задрали! У наших же реаліях історії від політиків виглядають дещо по-іншому, хоча слухати їх не менш цікаво. А чи так гавно тягне? Зокрема, заносить аромат і від казочки про олігарха Мойшу. За сюжетом до нього звертається президент і просить допомогти фінансово у боротьбі з поширенням коронавірусу. Втім, чолов'яга заявляє, грошей немає, тому що всі його активи заарештували. Бомж. Ось так, бачите, дорогі українці, криза торкнулась не лише нас із вами, навіть Коломойський постраждав. Да, да. Нардепи продовжують виглуплюватись. Зокрема, вкотре вже відзначився обранець народу Сергій Шахов. Спершу заявив, коронавірусу не існує, і зразу на нього й захворів. А тепер ось каже, що своїх слів назад не забере. Не шкодую про жодне слово, тому що дійсно коронавірус в головах у чиновників насамперед. Ех, цю би впертість, та й на благе діло. До речі, а ви знали, що в онлайн-словнику англомовного сленгу Urban Dictionary з'явилось нове слово «cow idiot»? Corona time. Hey, it's corona time right now. Воно, як ви вже зрозуміли, складається з основ двох слів – коронавірус та ідіот. А вживають новий термін для позначення людей, які надміру панікують, скуповуючи всі запаси супермаркетів або ж нехтують правилами карантину. Коронавірус, коронавірус, лавінце ласманос, аганно сегіду, коронавірус.